На початку 2017 року в Прилуках було запроваджено відзнаку міського голови за заслуги. Нею нагороджуються учасники бойових дій, військовослужбовці, добровольці, волонтери, учасники рятувальних робіт під час надзвичайних ситуацій. Саме до останніх можна віднести ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції, вшанування яких проходить в нашій державі щорічно 26 квітня, в день катастрофи на Чорнобильській АЕС. До 33-х роковин аварії керівники прилуцьких громадських організацій ліквідаторів подали до міської ради клопотання про нагородження своїх побратимів відзнакою міського голови за заслуги. Попередньо ці кандидатури погоджувалися на засіданні громадської ради Прилук. Від Всеукраїнської спілки ліквідаторів інвалідів «Чорнобиль-86» пропонувалося нагородити таких членів громадської організації, як Дробот, Котелинець і Потапов. Голова громадської організації «Ребро» подав дані документи, які відповідають встановлені вимоги. Це протокол засідання громадської організації та подання на даних кандидатів. Від громадської організації «Прилуцьке міськрайонне добровільне товариство «Спілка Чорнобиль», головою якої є Юрій Буконкін, нагородити відзнакою міського голови за заслуги пропонувалося Гавриленко, Дорошенко і Лісогор. На ваш розгляд подаються ці кандидатури, що ви визначились і погодили їх щодо нагородження даною відзнакою. Розглянувши подання, члени громадської ради ухвалили рішення рекомендувати міському голові задовольнити клопотання голів громадських організацій та до Дня пам'яті Чорнобильської трагедії нагородити запропонованих представників відзнакою міського голови за заслуги.